What is happiness for you? Свободу, шиншилам, свободу, шиншилам. Нет, тут приват. Классический... Привод! Классический привод. Пример содержания шиншилла. Нет. А, это... шиншилла, шиншилла. Привод хаус. Дай. Дай я мышку сниму. Мышка. Мышка, привет. Розый, ты хороший. А ты махненький снимал? А де маленький? Ну, мишка. Ну, дивися, ну, сфоткай її оце в око праве. Так, ти фоткай. Ну, не фіє відео. Фоткай. Відео. Мишка, покажи мишку. Покажи мишку. Ну, фоткай око. Зараз. Я, ну, подивися, мишка. В збільшеному вигляді, що я там в неї є. Чекай, зараз буде... Я відкрию палку і зараз побачу, що вже твориться. Ні, а ти тут звідси знімай. Звідси во. Це зараз вони підуть. Купатися? Так. Я сума, вони вже. Зараз мама піде. Двері, ну, закрий, щоб не мішать новий. Ні, не мішать. Піде, подивіться, відбувається, де? Смотри на нього. Я не вилізе, не переживай. Я дивлюсь, не бійся. Не трогай. Купайся, уйти. О, купайся. Туда. Купайся. А ну тише купайся. А ти треба там. Ну, а ну оцю. Вау! Це купається. Дякую.
Любиш, каже, любив брівно. Хлопчі панку.